Український політв'язень Кремля Микола Карпюк вибув із російської в'язниці Владимирський Централ. Про це повідомляє Радіо Свобода з посиланням на адвоката Бранця. За словами захисника, Карпюк міг вибути з тієї ж причини, що й політв'язень Володимир Балух, якого 16 серпня вивезли з колонії міста Торжок Тверської області Росії. Адвокат припустив, що найближчим часом із Росії в Україну можуть повернутися деякі українські політв'язні. Нагадаю, раніше адвокат Балуха Ольга Дінзе повідомила, що Бранця вивезли до Москви. Причини, за якими його етапували, їй були невідомі.